Вітаю! Як ви вже знаєте, послуга раннього втручання базується на визначених принципах. Минулого разу ми розглянули сімейно центрований підхід, а в цьому відео поговоримо про роботу в природньому середовищі та її переваги. Нагадаємо, докладніші пояснення, що таке природнє середовище і як воно формує дитину, ми давали в другому модулі. Як фахівці раннього втручання ми маємо працювати з побутовими справами родини її повсякденним життям, і йти туди, де сім'я стикається з труднощами додому, на дитячий майданчик, у магазин та інші місця. Повсякденна активність малечі завдяки участі у звичайних сімейних справах відкриває величезні можливості для розвитку та навчання. Дослідження показали, що маленькі діти кожного дня беруть участь у 40-50 щоденних активностях. Кожна активність дає до 10 навчальних можливостей. Тільки порахуйте, це мінімум 200 тисяч навчальних можливостей на рік. Навчання в контексті або контекстне навчання відбувається в умовах повсякденного реального життя. Це дає основу, щоб дитина набула потрібних навичок. Місця, рутини, заходи, ритуали та контексти, які діти переживають день у день, є дуже важливими з погляду їхнього навчання та розвитку. Оскільки буденні активності регулярні, вони забезпечують постійне навчання в тому контексті, в якому розвиваються навички, також рутини це ті види діяльності, в яких зацікавлені дитина і сім'я. Наприклад, кожного ранку всі члени родини і сама дитина вмиваються та чистять зуби. Та коли маля бере активну участь у цьому простому занятті, повертає кран, видавлює пасту, користується щіткою, воно отримує багаторазове тренування дрібної та великої моторики, а також спілкування з дорослими. І це тільки один приклад. А рутин у сім'ї безліч, і готування їжі, і похід до магазину, і одягання, і користування пральною машинкою, і прогулянка. Дитина може залучатись у все це, одержуючи позитивний досвід та тренуючи навички. За визначенням, щоденні рутини або повсякденні справи розвивають і допомагають набути компетенцій, Карл Данст визначає три основні принципи, на яких базується навчання у природньому контексті, перший принцип повсякденний досвід це джерело можливостей для навчання дітей. Він має бути наповнений культурним змістом, а також ставати середовищем для опанування соціально адаптивних поведінкових компетенцій. Тобто спілкування та здатності до співпраці з іншими дітьми та дорослими. Другий принцип: досвід та можливості, що ви надаєте маленьким дітям, мають підсилювати їхнє самостійне навчання та розвиток. Допоможіть їм розкрити та визнати свої здібності. Третій принцип: навчання дітей прямо пов'язане з навчанням батьків. І ефективність навчання залежить від того, наскільки воно зміцнює впевненість і компетентність дорослих у забезпеченні повсякденного розвитку їхніх дітей. Серед батьківських компетентностей, які впливають на розвиток, чутливість до поведінки дитини, вміння підтримувати ініціативу у процесі взаємодії, вміння адекватно відповідати на поведінку маляти, підтримка та заохочення дослідницької діяльності дитини. Як фахівці раннього втручання ми маємо стимулювати максимальний розвиток можливостей батьків. Дослідники відмічають, що ефективність раннього втручання в тому, що діти мають потенціал учитися протягом усього часу, звісно, коли вони не сплять. Діти уважніші та чуйніші саме до батьків, ніж до інших дорослих, зокрема фахівців, тож саме батьки мають величезні можливості, аби сприяти повноцінному розвитку дитини під час її щоденних рутин. Наостанок. Хочемо поділитися з вами цитатою директора Центру досліджень родин і дітей Робіна Маквільома. Маленькі діти вчаться найкраще з досвіду самого життя, безперервно освоюючи знання й уміння в щоденній активності з близькими людьми у знайомих життєвих контекстах. У додатках під відео ми залишили покликання, завдяки яким ви більше дізнаєтесь про принципи раннього втручання. Отже, звичне середовище і повсякденну діяльність можна обернути на користь, щоб дитина результативно навчалась і розвивалась. Тож бажаємо вам отримувати задоволення від того, що ви робите разом щодня, бо цей час відкриттів і досягнень. До зустрічі!